Параграф 33. Здоров'я і дозвілля про історію лікарської справи, і не тільки задовго до прийняття християнства на наших землях опіку над хворими розуміли як моральний обов'язок, накопичуючи знання, передаючи їх із покоління в покоління, народні лікарі створили унікальну культуру, яка тисячоліття стояла на варті здоров'я. Знахарі, чудесники, відуни саме так називали цілителів у київській державі. У медицині минулого поєднувалися містика і практичний досвід. Хвороби лікували оберегами та джерельною водою, травами та замовляннями. Лікувальний дар на Русі цінувався надзвичайно високо. На сторінках літописів імена цілителів постають поруч з іменами князів. Історія донесла до нас ім'я славетного лікаря Києво-Печерського монастиря-монаха Агапіта. Славу і повагу народу він отримав за сердечне щире ставлення до хворих, скромність і безкорисливість. Гроші за лікування Агапіт не брав. Саме при монастирях з'являються перші лікарні. Пізнавально і цікаво оберіг, предмет, браслет, підвіска, медальйон, каблучка, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби, біду, приносити щастя. У 15 столітті у Львові, Києві, Луцьку, Кам'янці, Подільському та інших містах створювали цехи цирюльників. Навчалася в цих закладах шість років. Це була єдина на той час школа медичних кадрів для міст і великих сіл. Крім гоління, цирюльників навчали надавати медичну допомогу в разі травмування, кровотеч, поранень, переломів, кісток. У козацькому війську приділяли велику увагу наданню медичної допомоги. Гетьман Богдан Хмельницький опікувався організацією допомоги не тільки пораненим і хворим на січі, а й жителям козацьких земель. У кожній козацькій сотні були цирюльники, люди, які знали прийоми лікування, у тому числі надання хірургічної допомоги. Історія аптечної справи. Сьогодні, коли ми можемо придбати будь-які ліки без рецепту, а аптеки в нас є на кожному кроці, виникає запитання. Чи завжди так було. У літописах згадується про виробництво ліків. На Русі ліки називали зіллям, а установи, що їх випускали, зеленями. Виготовляли ліки з рослин, подорожника, сонниці м'яти часника та інших. У 17 столітті у Львові працювали 15 аптекарів, а в статуті львівського цеху аптекарів. 1611 року йдеться про те, що аптекарі добре опанували свою справу, як і лікарі приносять місту славу і користь благородним розумом та добрими науками. Зі Львовом пов'язана найдавніша згадка про аптеки на території сучасної України у 1270 році. Констанція, дружина князя Лева, заснувала при Домініканському монастирі притулок для хворих і аптеку при ньому. До 15-го століття належать найстаріші збережені імена аптекарів Клемента Павла Василя Русина. У Львові діє найстаріша з діючих аптек в Україні, яка працює з XVIII століття і також є музеєм, у якому зібрано аптечний посуд, таблеткові машини різних століть, старовинні ваги, кам'яні ступки, у яких готували мазі. Таке різне дозвілля. А чи задумувались ви над тим, яким було дозвілля в Київській державі, середньовічному Львові? А як відпочивали про що думали наші предки у вашому рідному місті чи селищі років 100-150 тому? У Київській державі як свідчать джерела тієї епохи, незважаючи на велику зайнятість повсякденною працею, населення вміло весело відпочивати. Безумовно, дозвілля залежало від того, до якого стану належить людина. Але заняття у вільний час знаходили для себе як княжа родина, так і прості люди, селяни-ремісники. Думаєте, що в ті далекі часи не вміли танцювати? Помиляєтесь танці виконували в супроводі співу музики, сопілка, труби, бубни, плескання в долоні. Літописець оповідає, що народ сходився на майдані або на вулиці для загальної розваги. Танцювали. Під час весіль і вечорниць уночі на Івана Купала водили хороводи, танцювали в парах, виконували сольні танці. Городяни середньовічних міст уміли не тільки танцювати, вони збирались на ринковій площі і ставали глядачами виступів мандрівних артистів, танцюристів, музикантів, акробатів, інколи і самі долучались до цього дійства. А ще із задоволенням переглядали виступи народних лялькових театрів вертепів. Після напружених трудових буднів це було справжнє свято відпочинку. В усі часи і мода, і краса. Історію розвитку людства можна описувати і представляти в різний спосіб. Особливо цікавою є історія повсякденного життя людини. На нього, безумовно, впливали умови життя, заняття людини, уявлення про красу.